Наталія Берестецька про фотовиставку дізналась із соціальних мереж. Жінка намагається завжди відвідувати благодійні заходи. Говорить, суспільство має знати про такі сім'ї та допомагати. Фото великолепне. Фото чудові, вони такі зворушливі і ніжні. Неможливо без уваги залишити такі ситуації. І обов'язково потрібно допомагати таким дітям, щоб менше траплялося таких ситуацій, щоб сироти були впевнені, що вони будуть почуті. Фотовиставка присвячена Катерині Кандибаровій та її чотирьом дітям – чотирирічній доньці та трійнята. Жінка-сирота, виховувалась в інтернаті. Одна виховує дітей. За словами волонтерки Олени Бондаренко, чоловік Катерини, коли дізнався, що жінка вагітна, покинув її. Ось такий унікальний випадок ми не могли пропустити. Ця фотовиставка, вона присвячена красі дитинства, ніжності дитинства, силі материнства. Ми хочемо зібрати на ліжечко для трійні. Ми хочемо якусь дизайнерську, щоб ліжечко займало мало місця і Катя могла підійти до кожної дитини. Вони зараз сплять у візку для трійні, яку ми їм купили. Фотозйомка тривала 5 годин. Фотографиня Альона Онищенко розповідає, давно мріяла, аби в її об'єктив потрапила трійня. До цього знімала двійнят. Тож, коли дізналася, що у Миколаєві жінка народила трійню, відразу запросила на фотосесію. Образи для Катерини та її дітей підбирала сама. Я дуже нервувала, коли цей день настав. Нам потрібно було поїхати забрати Катю Зачевського. Була досить погана таки погода, але у нас все вийшло. Потім почалася зйомка, і я зрозуміла, що це буде не так все просто, як мені здавалось. Дітки хоча і новонароджені, але у кожного є вже свій характер. Кожен веде себе по-своєму. Сама героїня фотовиставки Катерина Кандибарова приїхати не змогла. Жінка захворіла. Проте організатори показали глядачам відеоролик про Катерину. В ньому вона розповіла, де навчалася, як живе зараз. Катерина не хоче, аби її діти зростали в інтернаті, як колись вона. Сподівається, що отримає соціальне житло. Хочу своє тепло і свою любов віддати своїм дітям, щоб мої діти не були цього лишені. Ніна Булах, Євген Сержук. Новини на Суспільному. Миколаїв.